Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Погляд». У цьому випуску ви дізнаєтеся про головні події Київщини цього дня. У студії з вами я, Анна Колівошко. 5 років триває добровільне об'єднання окремих територіальних громад Києво-Святошинського району. Київська область – одна з небагатьох областей в Україні, яка досі не схвалила узгоджений перспективний план об'єднання громад. Пришвидшити цей процес вирішили депутати Київської обласної ради. Чи вийшло в них, бачили наші журналісти. Це 9-те засідання Київської обласної ради з питання добровільного об'єднання громад Київської області. Головуючий вислуховує по черзі сільських, селищних, міських голів і залишається невдоволеним. Адже не усі готові об'єднуватися, тим паче добровільно. Якщо ми, власне, не знайдемо золотої середини, то всі оці напрацювання, про які ви кажете, ви підкреслили неодноразово питання добровільності, в 2020 році саме власне цього терміну вже не буде. Народний депутат Олександр Горобець, який обирався за 95-м виборчим округом в Київській області, вважає, що об'єднання необхідне. Воно змінить на краще життя громад. Територіальні громади більше отримують повноважень, відповідно зможуть прозоро, нормально розпоряджатися своїми доходами і щось працювати і щось планувати, як це робиться в всьому світі, якийсь розвиток на принаймні на 5-10 років. Відповідно для цього громада буде вирішувати, що будувати, інфраструктуру, соціальні об'єкти, під цього відповідно планувати розпоряджатися землями, податками. Обласна влада і Кабінет міністрів, профільне міністерство дали сигнал для органів місцевого самоврядування, що до кінця поточного року потрібно схвалити перспективний план Київської області. А вже в наступному році громадяни сіл, селищ, міст мають обирати місцеву владу на новій адміністративній основі. Мені що неприємно, як міському голові, що мої колеги до цих пір живуть певною якоюсь ілюзією і такою фантазією, що ми спроможна громада, ми окремо, нам нікого не треба, є бюджетна заробітна плата нам, і значить ми самостійна громада. Ні, такого не буде. Наразі обласна робоча група отримає вичерпну інформацію від сільських, селищних, міських голів Києво-Святошинського району і запропонує ту модель, яка з економічної і соціальної точки зору буде гарантувати надання сервісних якісних послуг. На цьому тижні планується 10-те засідання, а до кінця місяця має відбутися сесія обласної ради, на якій, ймовірно, схвалять перспективний план Київської області. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Київська область до зими готова. Вчора пройшла онлайн-нарада голови Київської обласної державної адміністрації Михайла Бно-Айріяна, на якій комунальні служби та органи влади звітували про підготовку до холодів. Так, комунальники ремонтували будинки та покрівлі, готували опалювальні системи, котельні та вугілля. Для реагування на надзвичайні ситуації залучена техніка. Встановлюють намети та мобільні пункти обігріву на випадок неочікуваних холодів та снігопадів. На минулому тижні ми показали матеріал про катастрофічний стан дороги в Гостомелі по вулиці Центральній. Ця вулиця знаходиться на території Гостомеля, але на утриманні в Ірпені. Через декілька днів після виходу сюжету в ефір дорогу повністю відремонтували. Чи пришвидшив процес відновлення дороги наш матеріал, або її зробили за планом, наразі невідомо. Нагадаємо, що термінової реконструкції ця дорога потребувала 3 роки. Цього року Ірпінська міськрада виділила 600 тисяч гривень на ямковий ремонт дороги. Його мали провести на початку літа. У четвер, 10 жовтня, Ірпінський залізничний переїзд закриють на ремонт. Таке оголошення розміщено на сайті міської ради. Рух автотранспорту планують перекрити з 9 до 16. Зокрема, пропуск автотранспорту відбуватиметься через шляхопровід на вулицях Підгірній і Центральній. Тим часом молодь Київщини продовжує вражати своїми талантами. В кінці вересня школярка із селища Клавдієво-Тарасове Дарина Чорна представляла Київщину на Всеукраїнському молодіжному фестивалі «Червона рута». Там юна співачка поповнила свою скарбничку перемог, виборовши чергове призове місце. Наші журналісти зустрілися з Дариною і більше про неї розкажуть у сюжеті. Зачаровую.
їх, зачаровуй, молодець. Це виступ тоді ще 12-річної Дарини Чорної з селища Клавдієво Тарасове на сліпих прослуховуваннях вокального шоу «Голос діти». До цього дівчинка 5 років поспіль ходила на кастинги програми. І тільки з 6-ї спроби Дарині вдається повернути крісло одного з тренерів і потрапити в його команду. Якщо чесно, я вже нічого не очікувала, бо коли я мала виходити на сцену, там залишалося вже мало місць. І чим менше місць, ти сидиш, думаєш, а вдруг, а якщо там не вийде. Ну, я була дуже рада, бо це, напевно, була тоді найкраща новина, яка могла тільки бути. Але здобути омріяну перемогу у вокальному шоу дівчинці, на жаль, не вдалося. Зараз Дарині вже 15. Вона продовжує брати участь у інших конкурсах. Один із останніх – фестиваль «Червона рута». Буде день здалеку в хаті, з горем сумувати. За словами мами, Дарина почала співати ще з малку. Розпочала в дитячому садочку. Їй дуже подобалося, їй давали пісні на всі свята, вірші. Це вона любила тут іменно в цьому будь. А потім нам просто запропонували в дитячому садку наша вихователька, яка її виховувала, що, можна сказати, зарекомендувала, що віддайте їй на якийсь гурток, щоб співала, або там танцювала, або співати, бо є у неї таке. От можливості може. Батьки відразу віддали Дарину на уроки вокалу. Вона 3 дні на тиждень їздить на заняття до Бучі. Трошки було важкувато, бо ми всі працюємо і треба було її возити. Нам допомагала бабушка. Вона возила, вона йшла в садочок, забирала Дарину. І тоді вони йшли на маршрутку і до Бучі. Там бабушка її чекала, поки вона закінчить свої уроки, і привозила обратно. Дарина в свої 15 є переможницею міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Готуватися до них дівчинці допомагає її викладач з вокалу. Репертуар обирають завжди різний, але в основному це пісні, які найбільше подобаються юній виконавиці. Беремо репертуар, ми обираємо там одну-дві пісні, самі красиві, самі сильні, які нам подобаються. Ми до них готуємося. І потім ми з цими піснями їдемо по конкурсам, щоб дитина привикла виступати, щоб вона привикла працювати з зрителем, щоб переступала страх, нерви, тобто ці переживання. Сама ж Даринка каже, що побороти хвилювання на сцені допомагає підтримка її батьків. Мені головне, щоб там біля мене була мама і як можна довше. Тато завжди сидить в залі, він мене підтримує. Мама, я до останнього її тримаю за колісами. Потім вона вже біжить в зал до тата. Дарина планує займатися співом і зв'язати своє життя зі сценою. Мілена Терещенко, Юлія Стаднік, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Це усі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких і побачимося на «Погляді».